Війна не потрібна ні їм, ні нам. Я землю свою не віддам ворогам. Тече річка Уж, палає багаття. Ми завжди з тобою, моє Закарпаття. Дитина у матері тихо питає, коли буде мир. А та я не знаю, коли я побачу рідного тата. Бабуся, онука, сестричка, брата. Мої маленькі діти, я хочу вам сказати, є на світі одна країна, яку ми не можемо продати. Ворог прийшов до хати, батько пішов у солдати, і кожну хвилину він мусив про це пам'ятати. На дворі настала холодна осінь, Донбас та Луганськ не уносить, но ми лише на Бога маємо надію, що ми збережемо мою Україну. Хай знає Путін, що він не людина, як міг ти напасти на братню Україну. Хай соромно буде, брати росіяни, що ви супостатом ідете до ями. Пішли від нас, шановні ви, простий народ російський, а зараз топчете ви землю, прапор український. Спочатку Київська Русь під бойові знамена ми разом захищали від ординців свої міста і села. Союз розпався, розійшлись, ми, мов, кораблі у морі, кожен пішов своїм шляхом. Усе було на сормі. Але ночами не дає йому лише то спати, що хоче наш народ простий, державу свою мати. Забрав він Крим, заліз Донбас, але хай він пам'ятає, що за кров наших солдат смерті очікає. Плаче та стогне Донбас, гуманітарка зайшла тут з Росії до нас. Колона танків, градів, машин. Ми, москалі, ми тільки за мир. Раді гуманітарці, терористи, лізуть в політику всі, навіть артисти. Артист, якого я поважав, в очах всього світу так низько впав. Стріляючи з кулемета по наших солдатах. Пореченка, Міша, ти мав пам'ятати. Як можна з ріхом таким жити? Чекають тебе вдома діти. І мати чекає дитину додому. Не бачить на лиці її ти вдому. Не пережив ти твою муку, коли на ощерку поклав ти руку. Шановний Миша, ти не артист, ти як вони, ти терорист. Слава Україні!